Мірошник В'ячеслав Володимирович, 71-го року народження. Успішний бізнесмен, підприємець, батько 4 дітей. Людина добровільно пішла в зону АТО в вересні минулого року. Служив старшим лейтенантом, заступником командира роти з озброєння. Був під Дебальцево, отримав поранення, важку контузію і, на жаль, 25-го числа помер. Поховання відбулося в суботу, а ми сьогодні традиційно виділили фінансову допомогу для сім'ї, це 10 000 гривень. Ну і відповідно міськвиконком взяв на себе всі витрати, пов'язані з похованням.